Вітаю, Одещина. Вночі противник знову намагався нанести ракетний удар двома ракетами з території окупованого Криму. Обидві ракети були збиті нашими підрозділами протиповітряної оборони. Сьогодні, у День медичного працівника, вітаю людей, для яких професія – це життєве покликання. Дякую усім медичним працівникам за невтомну працю та віддані своїй роботі. Лікувати та рятувати життя – це почесний труд, і завдяки вам люди отримують шанс на життя навіть у найскладніших ситуаціях. Також сьогодні свято тих, хто буквально годує весь світ. Аграрії та фермери України і особливо нашої Одеської області завжди були потужною армією, яка з року в рік повністю забезпечувала продовольчу безпеку не лише нашого регіону, а й України та світу. Дякую всім вам за громадянську позицію, професіоналізм та істинну відданість справі. Разом до перемоги! Слава Україні!